8 українських велосипедистів завершили велопробіг «Чумацький шлях» у Вашингтоні, подолавши 10 тисяч кілометрів Канадою і Сполученими Штатами Америки. Вони зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. Зараз виїжджаємо з Балтимора, їдемо до Вашингтона і нас супроводжує поліція. А зараз момент істини. Саме в цьому місці, де я стою, ми проїхали рівно 10 тисяч кілометрів, починаючи від Каліфорнії, від Лос-Анджелеса. Ще лишилось зовсім трошки, приблизно 50 кілометрів, і ми будемо в Вашингтоні. Я все не вірю. У мене навіть велокомп'ютер збивається, він не пише 10 тисяч, моргає на 9999 метрів. Бачите, навіть для техніки ця дистанція є неймовірною, а ми це зробили. Отже, залишився сотий день. Сьогодні було дуже тепло. Дуже мала відстань, але, ну, як ви бачите, тепло. Я майже його ненавиджу. Ми фінішували, якраз тут пройшов дощик трохи. І так спекотно і волого. Тому ми всі мокрі. Все, ми завершили свій велопробіг. Богдан Буденчук, новини.